У Радянському Союзі, де атеїзм був невід'ємною частиною державної ідеології, найбільше християнське свято, попри заборони та переслідування, святкували мільйони. Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема відео – це заборона найвеличнішого і самого важливого християнського свята Великодня або Світлого Христового Воскресіння. Невдовзі після створення Радянського Союзу розпочалася антирелігійна кампанія. Будь-які народні традиції, хоч якось пов'язані з християнством, оголосили пережитками минулого і як слід відкидали й викорінювали. Активна боротьба проти великодньої обрядовості була замовлена тим, що Великдень – це наймасовіше християнське свято, і повсюдне освячення великодніх кошиків у церквах відверто дратувало атеїстичну владу. Тому, щоб якось знівелювати свято Великодня, активно впроваджували нові свята, наприклад, 1 травня чи День Перемоги. На засіданні Президії Верховної Ради УРСР 13 січня 1983 року було сказано: «Товариші, активніше протидіяти спробам ідеалізації застарілих звичаїв, всемірно розвивати нові радянські традиції та обряди». Подібні гасла постійно лунали на з'їздах Компартії, у засобах масової інформації, і їх сприймали як безпосередні вказівки для органів влади на місцях. Дієвим інструментом для викорінення великодніх традицій стала практика приурочувати до дати Великодня свято весни. За спогадами очевидців, це був своєрідного роду спектакль, де спочатку передова трудівниця виступає в ролі весни, вітає голову колгоспу і гостей. На заквітчаному тракторі робить коло пошани найкращий тракторист. Після виступів голови колгоспу, представників партійних і громадських організацій, передовиків виробництва, переможцям змагання вручають подарунки і нагороди. Спортивні ігри, атракціони, знімання прапорця з високого стовпа, лотерея, виступ художньої самодіяльності, увечері демонстрування фільмів. Ще одним методом, до якого часто вдавалися комуністи задля відвернення селян від святкування, було читання лекцій, демонстрування фільмів, у яких розкривали справжню суть свята. В селах антивеликодня кампанія набувала найрізноманітніших форм. Масовим явищем у радянську добу стала організація так званих весняних суботників і навіть недільників. Майже завжди вони збігалися у часі з великодніми святами. А те, що робили це зумисно, навіть не намагались приховати. Садили дерева, кущі, квіти, прибирали колгоспні та шкільні подвір'я. Наприклад, у селі Левкові, що на Житомирщині, на Великдень 1930 року селяни посадили безвірницький сад. Зрозуміло, що головною метою подібних дій з боку комуністично-партійної номенклатури було не дати людям можливості підготуватися до Великодня, або й взагалі, щоб вони не відзначали його. До участі в таких колективних трудових заходах залучали також і школярів. Крім відлучення від традиційного святкування Великодня, під прикриттям різноманітних загальногромадських заходів, кожного, хто все ж таки відважувався йти святити Пасху, суворо осуджували. Особливо це стосувалося учнів, бо тих, кого бачили на великодній службі, привселюдно соромили на загальних зборах, лінійках, висміювали у стінгазетах, так званих колючках. Моя бабуся розповідала, колись на Великдень брали дітей-школярів і на картоплі перебирати, на сам Великдень. А тато нам сказав з мамою до церкви йти, ніяка школа, до церкви. Пасху йшли святити, я оділа червону спідницю. І я пішла, ту Пасху посвятила. А вже потім у школі мене намалювали в стінгазеті, колючці, з Паскою в сукенці червоній, як я йду святити Пасху. Звичайною практикою було створено спеціальних комісій, які стежили за тим, щоб на Великдень учні не відвідували церкви. Вчителі мали почергово нести біля храмів своєрідну варту. Аналогічні чергування під церквами були і в п'ятницю та суботу напередодні Великодня, коли зазвичай кожен християнин мав прийти до плащаниці, тобто гробу Ісуса Христа. Попри це, більшість школярів таки на власний страх і ризик порушувала заборону, намагаючись непомітно потрапити до церкви. Деякі вчителі у школі навіть оглядали руки дітей, особливо дівчат, чи немає на них слідів фарби від крашенок, і вичитували
про втрату піонерської гідності. Богослужіння проводилися за зачиненими дверима та зашкореними вікнами. Безперешкодно відвідувати церкву і освячувати великодні кошики, не боячись ніяких санкцій, могли лише люди поважного віку, які вже ніде не працювали. Також прямо не забороняли це робити представникам робітничих професій та колгоспникам. Якщо ж хтось із службовців вирішив посвятити Пасху, йому загрожувало негайне звільнення з роботи. Представники сільської інтелігенції, які боялися адміністративних покарань за здійснення релігійних обрядів і відвідування церков, часто виїжджали освячувати Пасху в інші села і навіть райони, щоб їх не помітили члени спеціальних комісій, які наглядали за церквами у Великодню ніч. Методи, які взяли на озброєння комуністи, були практично ідентичними у різних частинах України, однак ефект від них не завжди був однаковим. На тих теренах, де значно швидше утвердилася радянська влада і відповідно розпочалося активне втручання у сферу традиційної культури, вже в другій половині ХХ століття свято 1 травня і День Перемоги поступово витіснило Великдень. Чимало святкових традицій перестали існувати або занепали. Водночас у західних областях, які увійшли до складу УРСР лише 1939-го, заборона великодніх звичаїв та обрядів відбувалася не так стрімко. Найбільш стійко дотримувалися усталених великодніх традицій саме на Галичині. Значною мірою це було зумовлено і відносно вищим рівнем релігійності місцевого населення. Тут після ліквідації Української греко-католицької церкви поширеними стали підпільні богослужіння, які відбувалися вранці або вночі у приватних будинках за зачиненими дверима і зашкореними вікнами. Вагомою перешкодою для освячення великодніх атрибутів, тобто пасок, крашанок, було те, що переважна більшість церков були закритими. Лише в деяких селах культові споруди залишалися чинними і були відкритими. Бувало так, що посвятити Пасху в одному храмі збиралися мешканці 16 навколишніх сіл. Згодом, у період Горбачовської перебудови і деякої лібералізації щодо релігії, до сіл, де церкви не використовували за призначенням або й взагалі були зруйновані, приїжджали священнослужителі і освячували принесені до хати когось із селян великодні кошики. Інколи цей обряд проводили на цвинтарі. Щоб витіснити релігійні звички, пов'язані із вшануванням померлих на Великдень, також не дозволяли відвідувати могили померлих родичів через тиждень після Великодня, тож люди потай прокрадалися на цвинтарі, щоб за звичаєм покласти на могили рідних крашанки. Натомість партійні чиновники 9-10 травня організовували на кладовищах громадські панахиди і похоронні мітинги, намагаючись перетворити ці дати на дні пам'яті не тільки воїнів, але й усіх померлих. Та попри все це, традиція Великодня навіть у лещатах тоталітаризму залишалася на диво живучою. Найбільша кількість вірян відвідувала храми саме на Великдень. Завершуючи, варто сказати, що лише з розпадом СРСР антирелігійна кампанія в Україні закінчилася. І в наші дні в Україні кожна людина, чи то школяр, чи то дорослий, можуть відкрито відвідувати церковні храми у будь-який день і, звісно, на Великдень. У цей день кожна родина збирається за святковим столом, обмінюється яйцями, співає пісні, ділиться радістю та любов'ю.